Підвищення вартості проїзду пов'язане із здорожчанням енергоносіїв. Зростання цін на продукти харчування, також підвищення мінімальної заробітної плати, повідомив депутат міськради Олег Корольов. Шляхів вирішення проблеми там збільшення вартості проїзду декілька, але ми зупинилися на двох. Або це буде держава, яка буде компенсувати вартість проїзду пільговикам. Або це будуть ті люди, котрі їздять транспортом, але не є пільговиками. Тобто для непільговиків, наприклад, вартість буде 15 гривень, для пільговиків буде 7,50. В середньому це буде 10, і всі будуть задоволені. Тобто з 8 підняти на 10 – це нормально. Розумієте? Тобто для пільговиків буде менше, для тих, хто може сплачувати, буде більше. Немає інших рішень, бо все одно потрібно сплачувати гроші. За проїзд, на нові автобуси, на комфорт в автобусах, на зарплатню водієві. Скоріше за все, все ж таки подорожчання буде. Але на що звертаємо увагу? Що коли формували бюджет 2022 року, вже заклали понад 100 мільйонів гривень на компенсацію вартості проїзду для малозабезпечених верств населення. Як ставляться до підвищення вартості проїзду у транспорті, журналісти Суспільного дізнавались у містян. Звісно, мені хочеться, щоб була повищення. Звичайно, не хочеться, щоб підвищували. Я проти. Ви пільговик? Далі. Ну, я все одно не встигаю. Так, але я не встигаю. О 6 ранку їду, плачу, і зараз вже не встигаю на час для пільговиків. Знову буду платити. Шкода грошей, пенсія 2200. Як можна жити? І не тільки я одна, всі обурені. Це і так дорого. Дорого. Стипендії не вистачає. А яка у вас стипендія? Скільки? 1900. Вам не вистачає? У вас пільги є? Як до студента? Ні. Ні, немає. Не хочуть по студентському квитку брати. Зараз оголошена, озвучена ініціатива зробити вам знижку на 50% з 8 години ранку до 15. Було б неплохо. Нагадаємо, 25 грудня виконком Запорізької міської ради оклав регуляторний акт щодо підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Для муніципального – у розмірі 10 гривень. Для приватних перевізників – залежно від довжини маршруту. Протягом місяця до 25 січня від містян на сайті міськради надходили пропозиції. Зараз у міськраді працює робоча група із утворення соціально обґрунтованого тарифу за проїзд.